Досі не призвичаюся до морозів Крим. Там випробування снігом дається особливо тяжко. Більше доби в сніговому полоні провели сотні людей, які застрягли на своїх машинах в заметах на дорогах півострова. Ураганний вітер, що вирує тут вже другу добу, здуває сніг з полів, блокуючи рух на автошляхах. Дороги розчищають рятувальники МінАНС. На допомогу прийшли українські військові з важкою технікою. Стихія вирувала усю ніч. Рятувальники працювали під ураганним вітром при майже нульовій видимості. Затор зменшувався дуже повільно. Багатьом людям довелося ночувати просто на трасі. Сутки вже та завал страшний. Люди там бігали, хто як, проти машини бросали, уходили. Хліб ходили, люди міняли на хорошо консерву на хліб. Кипятка не було. Гріємо і ніяк не відогріємо. Все, ноги хана. Сусіда ходили. Потім в Т5, потім в Мерседесі, потім во второму Мерседесі. Ми так і грілись. Тому що тут на цих кожаних сідушках в мінус 20, в машині мінус 18 невозможно було сидіти. Я попросила сусіду фуру, тому що у нього було мені бензину б не хватило до утра. Я не дотягнула би. Родина Гребенюків поверталася додому в Судак з похорону батька в Каховці. За ніч спалили 40 літрів бензину, щоб обігрітися. У нас бензин закінчився, пішли по всім машинам. От ми четверту машину поміняли. Перший раз в житті. Щоб за 30 кілометрів до Сімферополя, це була така неприємність. Це вважаю, що мінус тільки автодорожникам. Дехто з заручників негоди хотів повернутися назад. Та інші машини, намагаючись об'їхати затор, повністю перекрили рух. Якщо б утром ця техніка прийшла б одразу з регіону, то б проїхали, б такого б не було. Потім почали просто бітися, як барани стада. Всі збиватися, включуються. Деякі водії залишили свої машини в снігу. На кочугури кинули військові крази та БТРи. Скільки воєнна техніка може справитися з такими природними катаклізмами. Але за вітром техніка все одно не встигає. Ось на цій ділянці лише 5 хвилин тому пройшла снігоприбиральна машина. Та замети утворюються знову. Сильний вітер миттєво розносить сніг з полів. З крижаного полону на дорогах півострова за останні півтори доби звільнили вже майже 700 автівок. Велике спасибо МЧС. От. Некоторі окремі люди он, і лопатами гребуть, їм і тут, і допомагають. Вчора наші 130-е зіли витащили зі скорою допомогою 3 роженіці, які успішно родили в Щолкіна і в Леніна. Кримчанки, коротше, появились. Буревій залишив без світла 73 кримські села. 100 бригад відновлюють там енергопостачання. В уряді Криму створили штаб із подолання наслідків стихії. Проте оголошувати ситуацію надзвичайною не стали. Вся техніка має запас топлива, і тому ми цю ситуацію нормалізуємо повністю. Вона під контролем. Техніка й досі розчищає замети. Жителів та гостей Криму переконливо просять обмежити виїзди. Наталя Сафіханова, Андрій Заходський, Крим ТСН 1+1.